А великий резонанс може зробити два інші захворювання, про які якось зразу може не зрозуміло чому, але наслідки достатньо можуть бути серйозними. Лептоспіроз. Про нього завжди згадують при повенях, при техногенних катастрофах. Лептоспіроз – це теж небезпечне захворювання, смертельне захворювання. І осередком зараження є будь-які гризуни. Це всякі хатні миші, щури, пацюки, водоплаваючі криси. Це є небезпека. Вони, звісно, ми всі знаємо, що при лептоспірозі має статися кілька таких умов, щоб сталося зараження. Має бути стояча вода за стіни, має жити в цьому осередку якийсь щур. У людини, яка контактує з цією водою, мають бути на шкірі подряпини, порізи, якісь травми. Але, в принципі, якщо спокійно, тверезо, але без паніки подивитися на всі ці умови, то це реально, дійсно, зараз потенційно може статися. Тому що рятівники, коли дістають людей з важкодоступних місць, особливо от зараз дуже ми спостерігаємо, як хоробре і рятуємо тваринок різних. Це і якраз приватний сектор, там, де може бути зараження водою, якісь такі стоячі місця, якісь плавні, якісь такі затоки, які вже не ця вся течія велика, вона його не проштовхує далі. І при контакті, а рятівники, звісно, що мають якісь подряпини, травми, тому що це робота небезпечна, складна. Тому зараження може бути. Лептоспіроз дуже гарно лікується. Оця от спірохета, вона дуже чутлива до антибактеріальних препаратів, і саме головне вчасно, швидко зрозуміти, що це саме це захворювання. Від людини до людини не передається, ніякої епідемії від цього не буде, але буде дуже боляче і трагічно почути в ЗМІ, що герої, рятівники, які зараз відчайдушно роблять таку складну і небезпечну роботу, загинуть від такої достатньо рідкої, але небезпечного захворювання. Тому треба максимально. Вони Тому саме тут потрібна не паніка, а лише настороженість, що лептоспіроз дійсно може має місце. Він проявляється двома такими симптомами, які іноді не всі поєднують разом. Це одразу лихоманка, сильний озноб, слабкість, втома і дуже високі цифри температури 38-39, навіть 40. Але ж можна подумати, що людина в воді там плаває, і то вона просто простудилась, ніхто навіть не зрозуміє, що це може бути прихований лептоспіроз. А другий симптом – це болі в м'язах, особливо в литкових м'язах або в стегнових м'язах. І теж можна подумати, що рятівник там щось тягав, тягнув, перегружав, він втомився, перенавантажився. І оці два симптоми треба поєднати. Раптово, без кашлю, без нежиті, без якихось таких катаральних явищ, висока температура раптом і болі в м'язах. І тут не можна зволікати, бо дійсно час іде дуже швидко, там буквально 4, 5, 6 днів і може вже бути пізно. Це дійсно небезпечне захворювання.